Вітаю в ефірі каналу «Центральний» новини спорту та я ведучий Володимир Хоміч. Розпочнемо з футболу. Відбулися матчі відповіді 1/2 фіналу Ліги Чемпіонів. Англійський Ліверпуль на власному полі зумів відігратися у Барселони після поразки у першому матчі з рахунком 0-3. Дублі Оріги та Вейналдума допомогли підопічним Юргена Клопа святкувати перемогу з загальним рахунком 4-3. В іншому півфіналі Тоттенхем у компенсований час вирвав перемогу в Аяксу з рахунком 3-2. Хоча після першого тайму поступався 0-2. Незважаючи на поразку у першому матчі, далі йде саме Тоттенхем. Таким чином, фінал Ліги Чемпіонів буде суто англійським. Вирішальний матч відбудеться 1 червня на мадридському стадіоні Метрополітано. У фіналі Ліги Європи зустрінуться лондонські Челсі та Арсенал. У матчі відповіді 1/2 фіналу Арсенал знову переміг Валенсію з рахунком 4-2. А Челсі в серії після матчевих пенальті переміг Айнтрахт 4-3. Фінал відбудеться 29 травня у Баку. Слід відзначити, що вперше в історії Єврокубків у фіналі зіграють одразу 4 команди з однієї країни. Більш того, 3 будуть представляти одне місто – Лондон. Нагадаємо, що на груповому етапі полтавська Ворскла зустрічалася з лондонським Арсеналом і зазнала 2 поразок з рахунком 2-4 та 0-3. Перейдемо до вітчизняного футболу. Полтавська Ворскла в рамках 27-го туру української прем'єр-ліги на виїзді розійшлася миром з донецьким Олімпіком 1-1. Наприкінці першого тайму рахунок відкрив Володимир Чесноков. У середині другого тайму рівновагу точним ударом відновив Геннадій Пасіч. Відзначимо, що ворскляни догравали матч у меншості. За фол останньої надії був вилучений Мартиненко. Після 27 ігор підопічні Віталія Косовського посідають 8-му сходинку турнірної таблиці, поступаючись в Десні усього одним набраним очком. Наступний матч полтавці проведуть на своєму полі 12 травня проти львівських «Карпат». Минулими вихідними стартував чемпіонат Полтавської області з футболу. У центральному матчі першого туру зійшлися бронзовий призер минулого сезону «Легіон» та чемпіон 2014 року «Спортивний клуб Полтава». Перші півгодини матчу пройшли у рівній боротьбі з мінімальною кількістю гольових моментів. Лише на 30-й хвилині футболістам «Легіону» вдалося відкрити рахунок. Завдав точного удару Сергій Швей. За 4 хвилини перевагу подвоїв Андрій Місяйло, хоча епізод виявився доволі суперечливим. М'яч після його удару захисник Полтави виніс за лінії воріт. Принаймні так вважав асистент арбітра, який сигналізував взяття воріт. У другому таймі Валентин Шевченко поставив крапку у матчі 3-0. Доволі-таки хороша команда, нам було з нею тяжело грати. Ну, ми к цим іграм ко всім готувалися, пройшли багато зборів, стоять серйозні задачі. Чемпіонство, звісно, і по можливості кубок. В інших матчах кобиляки переграли Лубний з рахунком 2-0, молодь Ворскли програла Олімпії з Савинців 0-3, полтавський «Інваспорт» на виїзді переграв Дружбу з Очеретуватого з рахунком 2-1. Хокейний клуб «Кальвадос» виграв перший матч фінальної серії Кубку Вольва Кастрол, що проходить у Харкові. Полтавці завдали поразки «Скіфу» з Чугуєва з рахунком 2-1. У складі переможців відзначилися Андрій Богдан та Віталій Поночовний. Другий матч серії відбудеться 11 травня. Баскетбольний клуб «Монбріссон», за який виступає Ольга Мазніченка, вийшов до півфіналу другої ліги чемпіонату Франції. У чвертьфінальній серії вони переграли «Шартру» з рахунком 2-1. Після першої програної зустрічі з рахунком 48-49 «Монбріссон» двічі поспіль здобув перемогу 69-57 та 65-63. У вирішальному третьому матчі вихованка миргородського баскетболу Ольга Мазніченка зробила дабл-дабл – 19 набраних очок та 10 підбирань. За показником ефективності вона стала найкращою у своїй команді. Тепер у півфіналі на команду Мазніченка очікує переможець регулярної першості «Шарне». У першому поєдинку «Монбріссон» програв з рахунком 50-78. У Гадячі пройшли традиційні військово-патріотичні змагання «Навчай, обороняй, захищай, рятуй». Учасник взяли старшокласники Гадяцького району. Хто здобув перемогу, знає Юлія Хаврель. Рій, рівняй! Струнко! Наша команда! Чорні вершники!
Так, відкрили щорічні військово-патріотичні змагання «Навчай, обороняй, захищай, рятуй». Участь в них взяли 10 команд з усього Гадяцького району. Провели їх традиційно на базі Вельбівської школи. Помагайте один одному. Саме вам потрібно буде підняти прапор жовто-блакитний над Севастополем і над Донецьком. Саме з вами прийде перемога на українську землю. Бажаю вам всього самого хорошого. Нехай день цей запам'ятається в вашому житті. Слава Україні! Учасники мали пройти ряд випробувань. Метання гранати на точність, стрільба із пневматичної гвинтівки, копання окопу, перетягування канату, конкурс «Рятівник» та приготування козацької каші. Насамкінець школярі зіграли у пейнтбол. Давай, пішли! Сподобалося перетягування каната, дуже сподобалося метання гранати, стрільба з воздушки, варили кашу, каша дуже смачна вийшла. На заході були присутні вже професіонали у своїй справі. Рятівники з району продемонстрували школярам роботу із спецобладнанням, працівники військкомату ознайомили з вибухонебезпечними предметами та розповіли про тактико-технічні характеристики міни, автомата, кулемета, розбирання та збирання зброї, а працівники Нацполіції – умовне визволення заручників. На сьогоднішнє дійство прибули інструктора із міста Полтави, які проведуть з вами заняття. Буде проведена і інженерна підготовка, і медична підготовка. Ви побачите і зрозумієте, які використовуються медичні препарати на сьогоднішній день в Збройних силах України. За підсумками змагань, перше місце вже втретє виборола команда «Перша сотня» Сарської середньої школи перших-третіх ступенів. Друге місце – Петрівська Січ Петрівсько-Романської школи. Третє місце ж посіла – команда «Чорні вершники» Мартинівської ЗОШ перших-третіх ступенів. Юлія Гаврель, телеканал «Центральний». У Полтаві відбувся турнір з карате у розділі комітету ката. За першість змагались юні каратисти-початківці. На змагання прибуло 150 спортсменів, серед них місцевих найбільше – 100. Найменшому – 4, а найстаршому – 12 років. Як проходили змагання, знає Анна Ружін. У залі юні каратисти. Вони – учасники відкритого турніру початківців «Юні леви Автотранс». На столі кубки та медалі. Їх підготували для переможців. Змагаються учасники у розділах ката, тобто техніка виконання ударів, та коміте – бої. Наша основна задача була при організації цього турніру. Ми хотіли побачити під кінець сезону змагального, побачити спортсменів, чи зробили вони крок вперед, чи стали більш технічними, чи навчили чогось нового в технічному плані. Тому саме для цього ми і проводимо ці змагання. Учасників оцінюють кваліфіковані судді, які пройшли відповідну підготовку. У розділі ката спортсмени вже визначили кращих. Нею виявилась Олександра Садовнікова. Я, напевно, вже десь 2,5-4 роки займаюся карате. Їжджу на різні соревновання, там участвую в катах, карате. І в мене нерідко бували такі перемоги. Всього на турнірі зібралися 150 спортсменів-початківців з Полтави, Кременчука та Великого Тростянця. Анна Ружін, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». У Полтаві провели всеукраїнський турнір з тхеквондо «Кубок чемпіонів». У змаганнях взяли участь спортсмени з Полтави, Запоріжжя, Харкова, Дружківки та інших міст України. Турнір зібрав понад 350 спортсменів із 10 областей. Участь бере понад 15 команд. Лише з Полтави подали заявки на участь більше 100 спортсменів. Останні готувалися досить наполегливо, адже цей турнір – це один із топових турнірів міста. Він є традиційним. Тож сподівання на полтавських спортсменів великі. Судя по подготовке наших спортсменів на турнір, ми надіємося тільки на перші і вторі місця. Второе може бути тільки, якщо два полтавські зустрітяться. Більше ніяк. На сьогодні це була остання інформація. Бажаю вам усього найкращого та до нових зустрічей в ефірі телеканалу «Центральний».